Чи обов'язково ФОПу та юридичній особі мати печатку? Які переваги та недоліки наявності печатки? А також, як зробити печатку у 2020 році? Розповідаю у цьому відео, тому обов'язково додивіться його до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю адвокатські послуги приватним клієнтам та бізнесу. Для того, щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Всім відомо, що підприємства у вигляді фізичної особи, підприємця, юридичної особи мають право мати печатки. Завідомо очікуєш, коли співпрацюєш з підприємством, що на документі, який ти з ними підписуєш, буде проставлено відбиток печатки. Проте не всі знають, що печатка вже давно не обов'язкова. 15 квітня 2014 року вступив в силу закон, який відмінив обов'язковість печаток, і тепер вона може бути, але не обов'язково має бути. Стаття 58 з позначкою 1 Господарського кодексу України чітко пише, що печатка та її відбиток не може бути обов'язковим реквізитом будь-якого документу. Тобто законодавець чітко і конкретно недвозначно прописав це. Більше того, вже у пункті 3 статті 58 з позначкою 1 Господарського кодексу України пише, що наявність чи відсутність печатки не тягне за собою ніяких юридичних наслідків. Тобто, знову ж таки, підтверджуємо чіткість і ясність прописаного в законі положення. Цієї чіткості і ясності, до речі, дуже не вистачає у законодавстві про звільнення від сплати оренди на час карантину. Це законодавство прийняли ще весною на початку введення всіх карантинних мір. І там все описано не так чітко, як, наприклад, із відміною печатки. Отже, як бачимо, печатка станом на зараз – це не вимога закону, це просто звичайна стара звичка. Всі привикли, що у бізнесу є печатка, який він ставить на документах. Проте також у багатьох є і стара звичка, що бізнес повинно перевіряти мільйон державних органів. Це теж вже давно не так. Певні категорії бізнесу лише можуть перевіряти невеличка кількість державних органів. Про це я вже теж знімав окреме відео. Запрошую вас його переглянути за посиланням у підкастці. Як зараз, у 2020 році, зробити печатку? Її достатньо просто замовити як звичайний товар у підприємство, яке має станок та виробляє ці печатки. Реєструвати печатку додатково ніде не потрібно, проте, наприклад, юридична особа може прописати у себе в статуті, що всі документи, які вона видає, вони обов'язково мають бути із печаткою. Щодо реєстрації печатки, для себе їх реєструє лише невелика кількість органів, це, наприклад, нотаріуси, державні органи чи деякі експертні установи, які ставлять печатки на звітах. Так само і при закритті бізнесу. Раніше, коли ви мали бізнес і його закривали, то печатку треба було знищити в органах МВС. Тепер знищення печатки відмінили. Коли ви закриваєте бізнес, ви її або знищуєте самостійно, або просто зберігаєте, наприклад, в своєму домашньому архіві. Що ж все-таки дає наявність печатки зараз у 2020 році? В першу чергу це респектабельність. Тобто, коли ви ставите печатку, клієнт бачить, що це нібито офіційний документ і більшою довірою проникається до вашого підприємства. Проте, до речі, зверніть увагу на урочисті підписання документів, наприклад, президентом України, прем'єр-міністром чи іншими державними службовцями. В більшості вони лише проставляють підписи. Другим елементом, що дає печатка, це додаткова верифікація документу. Наприклад, підробити підпис – це одне, а підробити підпис і печатку – це вже складніша, більша, довша процедура. Тому печатка частково захищає ваше підприємство від підробки документів також. Сподіваюсь, це відео вам було корисним, актуальним. Ви змогли розібратися у нюансах печатки для підприємства у 2020 році. Якщо вам потрібні послуги адвоката або консультації, контакти для звернення до запиту є на відео. Якщо у вас є питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.